Отак, як зроду, потаємно стилу, усіх міщан ощирені лаї ненавидять в мені мою скажену силу. Ненавиджу я слабкощі свої. І скільки їх, я зіткана з печалі, для ближніх знято тисячі святин. Коліна приклонивши, як почаїв, стоїть душа перед усім святим. Дзищать і жалять міряди версій. Ну що ж, нехай, я сильна, навіть зла. Я знаю, слабкість – то одна з диверсій, а я ще в диверсантах не була.